Безшкідне вигодовування – найкраще харчування, яке може бути у вашої дитини. Саме про це будемо говорити сьогодні з гостею, яка прийшла до нашої студії. Олена Рибка, головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Дуже рада бачити вас у нашій студії, пані Олено. Дуже дякую за запрошення. І знаєте, ось тиждень, про який говорить увесь світ. Тиждень грудного вигодовування – це дуже важливо для кожної мами, для кожної дитини, для усіх людей, які розуміють, наскільки нам потрібні здорові діти і здорова нація, звісно ж. Тому увесь світ звертає на це увагу, ну не лише про нашу націю, про усі інші решта, про усіх людей на планеті ми зараз говоримо. Тож, яка мета цьогорічної акції, цьогорічного тижневика? Саме про це перше питання. Ну, дуже дякую, по-перше, за запрошення, дуже дякую всім, хто дивиться нашу передачу, і будьте уважні, це цікаво. Чому саме зараз проводиться? Це 40-й тиждень року, і за ініціативою, це американська ініціатива, була ініціатива Асоціації батьків Америки, які зібрались, були небайдужі, і вона розрослася до всесвітньої такої акції. Кожен тиждень має свою мету, свою тематику, і він направлений саме на інформування населення, інформування якомога більше людей про переваги грудного вигодовування, про завади, які стоять на шляху налагодження грудного вигодовування і про актуальні питання інші. Я можу сказати, що минулого року в підготовці цього тижня по всьому світу брало участь майже 1,5 мільйона людей, а участь у різних заходах з цього приводу взяли більше 40 мільйонів людей. Тому я думаю, що це такий захід, який заслуговує на увагу. Отримав таке поширення, так, і люди відгукнулися. І люди відгукнулися. І кожен тиждень має свою тематику. Зараз тематика наша така направлена на підтримку сталого розвитку у всьому світі, на підтримку розвитку в Європі. І ми надаємо інформацію саме з Україном в цей бік. Але ви можете отримати в різних закладах охорони здоров'я і від волонтерських організацій всю інформацію, яка вам потрібна взагалі по грудному вигодовуванню. З приводу грудного вигодовування, от чи можна назвати деякі цифри? От скільки мам в Україні вигодовують дітей власним молоком? Ну, цифри є. Звісно ж, ми збираємо таку статистику, нам дуже це важливо. І я можу вам сказати, що виписується з пологових відділень до 95% мам, які годують груді. Це дуже добрий показник, як у всьому світі. Дуже добре, так. Дуже добрий показник. Але з різних причин у 6 місяців вигодовують уже 68% мам. То різні причини, але цей показник знижується. І до року, це в рік ми проводимо останній моніторинг, лише 27% мам, це ну, тільки чверть, будемо так казати, приблизно, вигодовує грудним молоком і груддю. Кажуть, що взагалі хоча б до року дотримати, вигодувати дитину, і вона буде здоровішою. А чи є обмеження? Скільки років зараз дається мамі, щоб вона годувала дитину? Ну, за Всесвітньою організацією охорони здоров'я це повних 2 роки, але цей термін не обмежений. Дуже цікаві такі останні дослідження антропологічні, які вказують на те, що наші з вами попередники, Homo sapiens, вигодували дітей до 5 років грудним молоком. Ми не запрошуємо мамусь, не примушуємо до цього, але нічого страшного не буде, якщо ви рік, а то й більше, будете дотримуватися цієї тактики, годувати дитину груддю. Ну, якомога більше, так? Щоб дитина вже отримала весь імунітет мами, додала свого, так, і була здоровою. З приводу таких питань, які цікавлять найбільше жінок, чому щезає молоко, наприклад? Чому мама може позбутися? От ви сказали такі дуже невтішні цифри, які говорять про те, що жінка до року вже втрачає молоко, вона вже не може годувати дитину груддю, і виходить, що цей показник, він інший. Чому? В багатьох випадках молоко не щезає, є якісь соціальні, є якісь матеріальні проблеми, коли мати вимушена вийти на роботу. Є така проблема, як маркетинг, коли жінці штучно навіть
віють. Це така ідея, що в суміші є вітаміни і всі корисні речовини, суміш перевірена, що ти там їла, що ти там пила. Може, ти даєш не те, що слід дитині, і мама свідомо відмовляється. В кожному окремому випадку мамі слід проконсультуватися з тим, кому вона довіряє. Є групи підтримки грудного вигодовування, є фахівці, які спостерігали вагітність, сімейний лікар. Тобто люди є, які можуть їй допомогти, навіть якщо лактація припинилася або стала меншою. Є так звані молочні кризи, коли вона трошки меншою стається лактація. Це, звісно, 3 місяці, 6 місяців. Вона може це відчути. Потреба дитини росте, вона не встигає її годувати і може щось зробити неправильно, треба їй звернутися за допомогою, їй підкажуть, що робити. Але можна навіть з повної відсутності лактації її відновити. В багатьох випадках це можливо. А якщо ми вже говоримо зараз про ті проблеми, які спіткали жінок, так, і дітей, звісно ж, тому що жінка, вона дуже пов'язана зі своєю дитиною, то які найболючіші на сьогоднішній день, ми і про світ можемо сказати, і про країну в цілому, які стосуються грудного вигодовування? На що би ви хотіли звернути увагу? Ну, цей тижневик нас, ми бачимо зараз цілі сталого розвитку наші, і він саме орієнтує нас на той кут зору, під яким ми не завжди розглядаємо цю тему. Ми завжди наголошуємо на тому, що все ж таки це корисно для здоров'я дитини. Це вберігає її імунітет, формує, не дає хворіти інфекційними хворобами, що важливо. В наш час це дуже актуальне питання. Це безпечно, тому що навіть приготування суміші влече за собою використання самої суміші води і інших факторів, які можуть вплинути. Це впливає на інтелект дитини, тому що вона отримує всі корисні речовини, які є у молоці. Це незамінні амінокислоти і жири, які потім впливають на рівень інтелекту, тому що були проведені дослідження, які це доводять, що коефіцієнт інтелекту таких дітей на 7-8 пунктів вищі в середньому, ніж у тих, які годувалися штучно. І крім того, я ще хочу наголосити це на великій проблемі, екологічній проблемі, тому що не завжди ми задумуємося над тим, що це таке використання води для самого годування, використання води для приготування сумішей в промислових умовах, виготування тари, яка потім дуже повільно розкладається. Це до 200-400 років тільки вона буде розкладатися. І викиди парникових газів. Тобто, коли це була кіотська домовленість, про парникові гази достигнута, азіатські країни провели в себе дослідження і виявили, що 2,9 десь приблизно мільйонів тонн парникового газу тільки формується при тому, що виготовляється суміш. Тут вони вирахували, звісно, і молоко вироблення коровами, і все, бо це вже доведено, що від тваринництва дуже багатий цей внесок. І ще що немаловажливе, уже був тут цей слайд, але я хочу повторити, це економічні збитки для родини. В той час, коли все дорожчає, родини, на жаль, бідніше себе почувають з ростом цін і всього, зробіть для себе вибір свідомий, прочитайте, порадьтеся з фахівцями, чи вам потрібно дійсно дитині якась суміш, чи ви все ж таки можете зберегти свої кошти власні на харчуванні дитини і заощадити потім на лікуванні. Це все ж таки кошти більше наші з вами, налогоплательщиків, платників податків, тому що держава гарантує пакети медичного обслуговування і на лікуванні ці дитини все ж таки підуть у більшому обсязі гроші держави. Але все ж таки, мамо, подумайте, вам буде важче цю дитину і вигодувати, і потім вилікувати. Якщо ми говоримо зараз вже про ті суміші, які можуть бути, ну так сталося, жінка не може, наприклад, годувати дитину за якихось умов, то якою може бути зараз суміш? Чи є ті суміші, ну, звичайно, ми не будемо називати ні марки, нічого, але склад. Що повинно бути найперше у складі суміші? Чим може зараз годувати дитина, мама свою дитину, щоб та суміш була повністю адаптивною для дитини?
Ну, було б добре, якби це в нас були банки грудного молока, про що дуже багато зараз вже йде мова, в Києві такі банки вже з'явилися. Є, і так? В Польщі є такі банки, де зберігається донорське грудне молоко, де це також з громадського руху переросло в державні програми, і у Литві є така програма, вона державна повністю, молоко з цього банку надається жінці, якщо встановлено, що вона має годувати чимось іншим, не вистачає якісь там проблеми з здоров'ям, воно надається їй безкоштовно. Так, а жінка може мати багато молока, так? Може поділитися. І вони здають, все може. У нас такої програми в країні нема. У нас дуже достатньо суміші, які відповідають якості, мають сертифікати, мають відповідність некустарного виробництва. В аптеках вони є. Тут треба звернути увагу на два моменти. Перше, це жінка, коли обирає якось додаткове харчування, щоб вона не давала, сама не колотила, вибачте мене, коров'яче або козиняче молоко розводити, кип'ятити і давати. Це в нас ще є такі ще випадки. Є такі жінки. І друге, все ж таки дотримувалася поради фахівця, який надасть інформацію стосовно того потреб тих, які цій дитині, може їй не можна суміш з білками коров'яче молока, потрібен якийсь гідролізат перероблений, або на основі козинячого молока, або на основі овечого молока. Ці всі суміші є, але треба підійти обґрунтовано як до ліків, як до допомоги і вибрати, обрати зі своїм лікарем цю суміш. Обов'язково його повідомити, сімейного лікаря або педіатра, щоб він міг надати вам пораду і контролювати цей процес. А якщо вже жінка може використовувати молоко іншої мами, наприклад, чи тут є гарантія, що 100% таке молоко може підійти вашій дитині? Ось як в такому випадку? Тут у нас є одне каверзне питання. За складом воно підійде цій дитині. Так, того, що це не коров'яче і не козиняче, а це та ж людське молоко, і виробила його жінка. Але ж дуже це небезпечно з боку передачі інфекцій, таких як гепатит С, таких як ВІЛ-інфекція, таких як ковід. Ми маємо на це дуже звернути увагу. Так зробити, просто дати комусь годувати свою дитину, бо вона не має достатньо молока, це не кращий вибір. Ми не знаємо, і ця жінка, яка може дуже добросовісно відноситися до цього, може вона і рада допомогти, вона сама не може не знати про те, що вона насіє так званих трансмісивних інфекцій, про те, що вона може зробити таку злу справу. Тому самим братися до того, щоб брати в кого або годувати хтось, щоб годував вашу дитину, ми не радимо зараз це робити. Того, що якість саме в цім розрізі молока ніхто не може гарантувати. Жінка, у якої дитина відмовилася їсти молоко, її молоко. Чи є такі випадки? Скільки їх відсотків може бути? І з чим там може бути проблема? От кажуть, от дитина відмовилася, все, наприклад. Кожен випадок індивідуальний, але ми діємо тут за... Тут також маємо вже якийсь алгоритм дії. Перше – це опитування жінки, яку вона дієту зараз дотримується. За даними ВОЗ, має вона повернутися до свого звичного харчування через 2 тижні. Але якщо звичне харчування – це оселець, часник, якісь приправи, які надають смак або запах до молока, це може вплинути. Дотримання особистої гігієни. Ми не рекомендуємо митися 8 разів на добу, коли вона годує з милом там купатися, але все ж таки загальних правил гігієни це стосується. Подивитися груди, який сосок, який що. Може, якісь механічні припони для годування. Якщо ми виключили ці всі причини, ми можемо цю жінку обстежити дитину на предмет якоїсь гострої патології. Якщо цього немає, все ж таки, і перше, що ми робимо при всіх ситуаціях, ми розпитуємо і дивимося, як вона приклала дитину до грудей. Ось, іще таке питання. Бо вона може все робити і стати на голову, але якщо вона не оволоділа цим мистецтвом, вона не зможе годувати, вона матиме болі, дитина буде незадоволена, дратівлива і нічого не станеться. І ще один дуже момент – це коли ви починаєте годувати дитину. Коли вона вже репетує, це пізно. Мама дуже повинна звернути увагу. Якщо він починає ковзати, якщо він починає шукати сосок,
при перших ознаках вона має вже починати годувати дитину. Бо якщо цей момент вона опустила, зі стерикою з дитячою дуже важко зладнати. І тому може такий бути момент, що все в них гарно, все вони можуть харчуватися, але опустили момент і прикладання не відбулося. Дитині вже і не хочеться їсти. Так, звичайно. Вже... Ну, до 0,4% це, звісно, якісь некориговані причини або причини, які пов'язані зі станом здоров'я, то в цих дуже рідких відсотках то також можна якось цю розрадити, але це має вже втрутитися фахівець більш високого рівня, ніж сімейний лікар. А, пані Олено, чи потрібно дотримуватись суворого режиму харчування? От, наприклад, зранку, там, через 2 години, чи як там, ось якась, повинна бути періодичність, чи за потребою дитини потрібно годувати? Ми завжди працюємо з родиною. Ми маємо зрозуміти, яким життям живе ця родина, що мусить мама впродовж дня робити, чи вона виходить на роботу, з якого часу. Якщо, мабуть, в 2 місяці, тоді ми будемо її орієнтувати більше на годину годування. Це життя родини. І ми маємо з ними з'ясувати програму майбутнього розвитку дитини, як це буде в сім'ї. Ми можемо надати поради на будь-яку ситуацію, на вихід на роботу, на зберігання грудного стіженого, молока. Але наші загальні рекомендації стосуються вільного графіку годування дитини за потребою до 6 місяців, доки ще не вводяться там ніякі додаткові прикорми і докорми. І це можна пояснити. Кожен із нас також не їсть. Нам рекомендують години їжі споживання, але не всі ми дотримуємося з різних причин і навіть фізіологічних. Хтось є сова, хтось жайворонок, хтось більше їсть зранку, хтось більше з вечора, так і дитина. Вона не механічна. Тому ми звертаємо маму на увагу на те, щоб вона слідкувала за потребою дитини, які ознаки неспокою, які ознаки, коли дитина просить їсти чи пити. І вона налагоджує вільний ритм. Він взагалі-то підлаштовується під якийсь біологічний, циркадний ритм. Але в кожної родини він буде свій. Дитина може довго знаходитись біля мами і їсти так само довго. А є діти, які можуть дуже швидко наїдати. Чи є теж рекомендації з цього приводу? Скільки треба тримати дитину біля себе, поки вона не наїсться? Тут рекомендації в середньому, ну, це дуже в середній рекомендації, десь до там, 15-20 хвилин, до півгодини. Але ми також кожного увагу хочемо звернути, як це відбулося. Чому дитина відсторонилася від грудей? Може, вона погано взяла груди? Що, як проходило годування? Розібратися. Може, він дійсно дуже активно попрацював, за 15 хвилин виїв свою, як кажуть, норму, все, і він займається своїми справами. В дітей також купа справ, як і у нас. Ми дивимося на криву зросту ваги та зросту і бачимо, з цією дитиною все дуже добре, і мамі так і пояснюємо, нічого не, про вас все дуже добре, нічого поганого не відбувається, він просто виїдає так свою норму. Але коли ми бачимо 20 і 30 хвилин, дитина смокче, кидає їсти, не набирає вагу, не набирає достатній зріст, от в такій ситуації ми маємо розібратися, що саме відбувається, і надати мамі поради, як себе вести і що саме в цьому випадку відбулося. Тому це такий середній показник. Час тут не головний. Пані Олено, ну що ж, наостанок хочеться почути від вас рекомендації для усіх жінок, які, можливо, ще збираються мати дитину, і, звісно ж, щоб вони переходили на грудне вигодовування, щоб вони лише на це орієнтувалися, так? А, ну, а там уже далі видно буде по обставинах, як все буде. Ну, і для тих жінок, які вже є з дітками, які годують. Я дуже хочу їм порадити не забувайте про те, що у вас є допомога і з боку родини, і з боку ваших лікарів, і з боку груп підтримки грудного вигодування. Не цуратися там запросити ці допомоги. Це наша спільна справа. Завжди будьте в собі впевнені. Кращої матусі для вашої дитини не існує. Вона єдина, ця матуся, це ви. Ви самі найкращі. Ви годуєте найкращим харчами, найкращим молоком. І якщо щось пішло не так, це все можна налагодити. Не нервуйте, будьте успокоєні, будьте себе відчувати щасливими, і буде щасливою і ваша дитина, і ваша родина.
Супер, просто неймовірні побажання для кожної мами. І я думаю, що вони прислухаються, повірять вам, звичайно, будуть годувати дітей своїм власним молоком, бо немає нічого кращого в світі, аніж молоко матері. Дуже дякую вам, що прийшли до нашої студії. Будемо чекати вас ще, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.